хочу сказати, що це приклад для всіх нас, якою повинна бути наша сім'я в незалежній нашій державі Україна. Молодці, спасибі, дякую вам. Юля так гарно розказала про все, що про творчі здобутки Андрія Толимовича, що не залишається тільки одне. Я хочу ще, кстати, додати, що я сюди прийшов на сам виконком, а ще я скеруючи справи виконкому Маргаритою Феліксовою. То ми з задоволенням до вас прийшли, спасибі за запрошення на виставку. Думаю, що до Дня Незалежності вона якраз буде до смаку тим відвідувачам, які прийдуть в галерею мистецтва. Наша галерея мистецтва користується попитом, авторитетом наших глядачів і гостей нашого міста. Роботи ви оціните. Я думаю, роботи, які ми бачимо, чому ми тут і зібралися в цьому куточку, щоб ви просто стоячи тут, прямо дивилися одразу на роботи Андрія Пилиповича і зразу ж, мабуть, і оцінили їх, що це роботи, які зроблені на високому професійному рівні. І тому, якщо ви не заперечуєте, я закінчу свою коротку промову. Побажаю вам, вашим дітям всього найкращого. Спасибі за те, що ви такі люди є. Я особисто з своєю сім'єю беремо з вас приклад, і ми завжди з дружиною двох ходимо по місту. Так що нехай вам щастить, нехай вам зе, і все вам доброго. Сім'я Покажаєва – це не просто хороші люди. Це удивительні, рідкі, замечательні люди. О них я можу говорити безконечно, тому що мені є що сказати. Ну, тут случай теж. А зачем говорити? Вот перед нами работы, и в этих работах ну, буквально весь Андрей, как человек, как фотограф, как гражданин, не побоюсь этого слова, потому что вот, смотрите, как он любит эту землю, как он любит родину, как он любит природу. Ну, этим сказано все. Я просто счастлива, что эта выставка состоялась. Спасибо, Андрей, большое. Спасибо, что ты сделал эту выставку. Много-много тебе еще хороших выставок. І щастя, здоров'я всієї вашої сім'ї. Хочу вас всіх дуже-дуже подякувати всім, хто прийшов сюди дивитися на мої роботи, зробити їх свою певну оцінку. Щось може краще, щось гірше. Ну, це у кожного автора це своя дитина. От. Тобто вона якимось чином родилась, виношена от, і має те, що має. Довгих речей, як то кажуть, балакати не буду, але ця виставка повинна була відбутися торік. В зв'язку з тим, що в мене трошки підвело здоров'я, вона відбулася в цьому році. Але я запросив дуже багато медиків наших, які приклали багатьох осін, щоб мене витягти з того світу, скажімо так. Ну, багато зараз у відпустках, ну, я думаю, вони відвідують цю виставку протягом цього там, місяця, що буде. От. І ще тут Сергій Миколайович є, головлікар нашої лікарні. Я хочу нашій лікарні подарувати 5 картин з цієї виставки після, після її закінчення. Дякую вам, за те, що ви мене разом носили.